оперативну ситуацію на Таврійському напрямку. Дізнаємося у Валерія Шершня, речника об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі марафону. Тож станом на цю годину, якою є ситуація на Таврійському напрямку, які там відбуваються дії? Добрий день, пане Анатолію. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій. Його мета не змінилась. Тривають штурми із завданням оволодіти Мар'їнкою та створити умови для охоплення Авдіївки. Ворог завдав авіаудари в околицях цих міст, включно із Красногорівкою. Щодо наступальної операції, сили оборони Таврійського напрямку відзначаються поступовим рухом вперед на Мелітопольському та Бердянському напрямках, при тому, що ворог намагається повернути втрачені позиції та зосереджує свої зусилля на утриманні ротних опорних пунктів, а також проводить контратаки штурмовими групами, маючи підтримку танків та бронегруп. Наші оборонці утримують рубежі та дають гідну відсіч російським окупаційним військам. Протягом минулої доби ворог 25 разів атакував наші позиції. Окрім того, здійснив 615 обстрілів, застосовуючи танки, реактивні системи залпового вогню та ствольну артилерію. Зауважуємо, що загалом противник здійснив 11 авіаударів та 8 разів атакував з неба, застосовуючи дрон камікадзе типу «Квадро». Також повідомляємо про те, що ворог провів невдалі наступи у бік села Рівнопіль. Окупанти завдали авіаударів по околицях села Сторожеве. Ворог обстріляв понад 15 населених пунктів цього напрямку, серед них Катеринівка, Єлизаветівка, Богоявленка, Благодатне, Вугледар, Причистівка, Золота Нива на Донеччині. Зрозуміло. Ну, це посилення, скажімо, посилені виліти авіації, як я можу судити з того, що ви розповіли. Вони ж по лінії фронту відбуваються і в тих селах, які ви називали. Чи там багато людей проживає зараз? Ну, якщо брати останні населені пункти, які я перерахував, Катеринівка, Єлизаветівка, Богоявленка, Благодатне, це все населені пункти так званої прифронтової зони, фронтової зони, і населення там небагато. Це ті люди, які з певних причин не можуть виїхати в евакуацію. От, а тактика у ворога така, що він стирає усі прилеглі населені пункти до лінії зіткнення, до лінії фронту. І знаючи те, що він має потужну авіацію, яка, ну, на противагу від нас, у них потенціал значно більший, саме якщо говорити про авіацію, то от в такий спосіб нищить ці прилеглі населені пункти до лінії фронту. А ось командувач оперативно-стратегічного угруповання «Таврія» Олександр Тарнавський в інтерв'ю CNN заявив про те, що Україна вже отримала касетні боєприпаси від Сполучених Штатів Америки, але поки їх не застосовувала у війні проти Росії, але очевидно, вже будуть можливості їх застосовувати. Як це вплине на ситуацію на вашому напрямку? Так, сьогодні дійсно командувач угруповання «Таврія» Олександр Тарнавський в ексклюзивному інтерв'ю відповідав на запитання CNN, і я був присутній при цьому на правах речника Сил оборони та військового напрямку. Можу сказати, підтвердити у якості анонсу цього великого інтерв'ю, що дійсно це вже є в розпорядженні наших сил оборони. От, але генерал зазначив і підкреслив, що це буде використовуватись виключно у правовому полі. Дякую за інформацію, за розповідь про оперативну ситуацію на Таврійському напрямку. Спілкувалися з Валерієм Шершним, речником об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку.